Вночі ворог атакував одразу три райони області. У Кривому Розі дрон камікадзе окупантів влучив в енергетичний об'єкт. Також російські терористи вдарили ракетою по водній інфраструктурі. Руйнування серйозні. Декілька районів міста лишились без світла та води. На місці обстрілу працюють служби ДСНС і всі необхідні організації, щоб максимально швидко ліквідувати наслідки обстрілу. Шановні, звертаюсь до вас, будь ласка, максимально заощаджуємо електроенергію. Також вночі ворог атакував ще й Павлоград. Під удар потрапило одне з промислових підприємств. А Нікопольщину російські окупанти накривали з важкої артилерії і градами. У самому Нікополі внаслідок обстрілу сталася пожежа на автозаправці. До ліквідації наслідків у нас було залучено 14 рятувальників та одна пожежна рятувальна техніка. Також обстрілами були пошкоджені кілька приватних осель, багатоповерхівка, коледж, виробництво меблів та промислове підприємство. Наразі рятувальники продовжують обстежувати територію. Від нічних обстрілів постраждав і ось цей автосервіс. Уламками побиті стіни, вибиті з десяток вікон. Власники навіть бояться підраховувати, у скільки стане відновлення бізнесу. Ні, ну це внешні такі осколки. Є ще обладнання дорогое дуже, тому ще ми нічого не запускали. Ну, не знаю, ну все здання, все диряве. Всі вивіски, я не знаю, скільки стоїть вивіска. Скільки стоїть окно? 5-6 тисяч окно. І досі розгрібають наслідки обстрілу, що стався у понеділок, і працівники столярного цеху. Електрика вся, побиті всі кабеля, оборудовання, тобто пошкоджено дуже. Також у Марганецькій громаді ворожі снаряди залишили без світла понад 1000 родин. Енергетики уже лагодять лінії. На щастя, у всіх обстріляних районах обійшлося без загиблих та поранених. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.